Через незаконне будівництво на вулиці Небесної Сотні номер 8 постраждали мешканці. Люди залишилися без газу і тепла через численні витоки. Хто винен у цій ситуації і, власне, як її виправити, сьогодні будемо з'ясовувати разом із гостем програми «Після новин», а це Сергій Козир, начальник Чернівецького відділення АТ «Чернівцігаз». Пане Сергію, я вас рада бачити. Вечір добрий. Доброго вечора. Я так розумію, що ваші фахівці перевіряли саме ось ці витоки газу і чи є пошкодження газопроводу саме за зверненням мешканців вулиці Небесної Сотні номер 8. Їх передусім турбувало, чи роблять це легально, тобто через цю незаконну забудову, так, і, власне, які можуть бути наслідки. А наслідки, я так розумію, небезпечні. Так, ви абсолютно праві. У нас було звернення від мешканців будинку номер 8 по вулиці Небесної Сотні щодо правомірності, законності і дотримання державних будівельних норм під час будівництва споруди, яка будується біля будинку, і впритул до газопроводу, до внутрішньобудинкового газопроводу, яким живиться, від якого живляться газом три будинки – 8, 10, 12, так вже було сказано. Наші фахівці при виїзді на місце визначили, виявили порушення в частині експлуатації газопроводу, виявили пошкодження газопроводу, виявили численні витоки газу, і в результаті цього те, що не вся газ було змушене обмежити розподіл газу зазначеними мережами. Для 180 квартир, для так? Для 180 квартир, так. Ну, в принципі, це ж взагалі не жарт, тому що люди, в принципі, без газу, а як повернути тепло в оселі тепер? В принципі, вихід із ситуації достатньо простий. Якщо при добрій волі всіх сторін, зокрема управителя будинку, забудовника, мешканців, необхідно підписати акт розмежування балансової належності експлуатаційної відповідальності сторін, укласти договір на обслуговування внутрішньобудинкових мереж з будь-якою ліцензійною організацією і здійснити виніс внутрішньобудинкової системи газопостачання, яка забудована цією прибудовою, за межі прибудови, щоб забезпечити безпечне і головне безаварійне газопостачання будинку. Але давайте почнемо з самого цього початку. Такий є важливий момент. Я так розумію, що ані з вами спочатку, ані з балансоутримувачем, так, з РЕПом номер 14, ніхто, в принципі, не узгоджував, так, ось це перенесення внутрішньобудинкових мереж газопостачання. Як будівництво, так і перенесення ні з нами, ні зі слів керівника ЖРЕПу з ними ніхто не погоджував. Скажіть, відомо, що ось цю незаконну добудову зводять, в принципі, вже 2 роки. Досить такий великий термін. Чи було впродовж цього часу іще звернення від мешканців щодо витоків у під'їзді? Ні, до нас з цього будинку щодо витоків газу в під'їздах і на зовнішніх мережах за ці 2 роки, як ви сказали, поки зводиться будівля, не надходило. Це вперше якраз був такий випадок минулого тижня, так? Так. Скажіть, а наскільки часто взагалі по місту ви перевіряєте мережі? Винятково за зверненнями мешканців чи якась статистика? Справа в тому, що з недавнього часу, зокрема з 15-го року, відбуваються зміни в законодавчій базі України, ввівся так званий кодекс газорозподільних систем. Законодавство України гармонізується з європейським законодавством, і в результаті цього ми, як суб'єкт господарювання, як оператор газорозподільних мереж, втратили підстави для перевірки внутрішньобудинкових систем без заявки. Тобто виключно за аварійними заявками або за зверненнями мешканців. Тому що тут дуже така цікава ситуація. Я розумію, коли владники так і деякі політики спекулюють ситуацією, я розумію, що, можливо, люди не розуміють цих моментів. І дуже часто, до речі, навіть і в соцмережах люди скаржаться, мовляв, нарікають на Чернівцігаз, мовляв, не контролюють ситуацію, тільки з'являються там, де ось є ось такі, в принципі, от випадки. Ще раз кажу, для того, щоб ми вже про це говорили не один раз, і у вас в студії, і на інших телеканалах говорили, і надавали роз'яснення, розсилали листи управителям. З 15-го року з введенням в дію кодекса і з 18-го року з втратою чинності так званого наказу номер 35 «Укргазу», АТ «Чернівцігаз» втратило всі правові підстави для самостійної перевірки внутрішньобудинкових мереж газопостачання. Ми реагуємо виключно на звернення мешканців, на звернення співвласників будинків, на звернення органів, можливо, до нас може звертатися МНС, припустимо, і поліція може звертатися, можуть звертатися просто перехожі, які чують запах газу. Але для самостійного проведення таких перевірок ми всі правові підстави втратили. Скажіть, ось по цій ситуації, по незаконній забудові, по цій адресі вулиці Небесної Сотні і ось ці три будинки.
питання, ви назвали зараз ці умови, так, як повернути газ в оселю. Але це питання часу, зрозуміло. Це питання скількох днів? Сподіваюсь, що не місяців буде. Ми вже говорили про це прямо на місці, скажімо так, на місці подій на Небесної Сотні 8. При добрій волі всіх сторін це питання 2-3 робочих днів. Але зараз цей процес затягується чому? Тому що не можуть знайти забудовника? Ні, станом на сьогодні забудовник уже до нас звернувся. І розуміючи, що люди зараз перебувають без газопостачання, без основного елемента комфорту, особливо в холодний опалювальний період, ми, в принципі, вже розпочали роботи по переносу газопроводу, по виносу газопроводу із зони забудови. Я знаю, що тобто це почалося минулого тижня, і ми перед ефіром говорили, що ви сьогодні теж були на місці події. Тобто там, так. Я так розумію, що сильно пошкоджений газопровід. По-перше, газопровід пошкоджений був під час будівництва тим, що фактично по ньому заливалися бетонні колони, фактично на нього опиралася опалубка, відповідно були пошкоджені кріплення газопроводу, відповідно були пошкоджені різьбові і зворні з'єднання. Крім того, на газопроводі, розташовані, розміщені, розвішані силові і слабострумні кабелі. Відповідно, наші фахівці сьогодні під час роботи з заміни запірного пристрою на вході виявили, що крім цих всіх зауважень чи недоліків, які ми вже озвучили, на газопроводі ще й наявна змінна напруга величиною 14,2 вольта. В підсумку, хто все ж таки має заплатити за ремонт газопроводу? Тому що я знаю, що мешканці вже збирали якісь гроші. За винос газопроводу із зони забудови однозначно особа, яка спричинила незаконне будівництво, якщо воно дійсно є незаконним, чи особа, яка здійснила законне будівництво, але вона повинна ініціювати винос газопроводу. За технічне обслуговування це вже може бути по домовленості сторін або ЖРЕБ, або мешканці, або так само третя сторона. Скажіть, а про яку суму йдеться? Зокрема, по 8-му і 10-му будинку загальна сума в районі 25 тисяч. По 12-му будинку, мені здається, що там іде в районі 8 тисяч гривень. Також точно не готовий, але здається, що в районі цієї величини. Пане Сергію, тут є ж такий дуже важливий момент. Мене здивував, в принципі, коментар Олексія Павловича, Чернівецького міського голови, під час вчорашнього брифінгу. Я пропоную спершу послухати його, а потім перейдемо до обговорення. Будь ласка, слухаємо. Є дві насправді не пов'язаних між собою проблеми. Перша проблема – це незаконна добудова, де ми не можемо сьогодні знайти ні власника, нічого, і тому будемо через встановленому законом порядку зносити її. Друга проблема – це відключення від газу. Є, скажімо так, розуміння того, що газовики в черговий раз скористалися якоюсь можливістю, відключили будинку від газу, розказав, що можна робити на сьогоднішній день мешканцям. Бачу, деякі там політики знову починають закликати людей перекривати вулиці, приходити на сесії, все решта. Це вже все пройдений етап. Вулиці перекриті, сесії позасідали, до всіх ми звернулися, до президента, до кабінету міністрів, до Верховної Ради, до всіх. Візи нині там. На сьогоднішній день, скажімо так, є питання, обговорюється про те, щоб там створити нове комунальне підприємство, яке би обслуговувало газові мережі, або хтось з діючих підприємств обслуговував, але знову ж таки ми маємо повернутися до іншого, що цю роботу нове комунальне підприємство чи старе не буде робити безкоштовно. Тобто за це все рівно треба платити. Ну і там інші питання, ми обов'язково зберемо зацікавлених осіб, голів ОСББ, обговоримо, наскільки це взагалі реально нам створити таке підприємство, щоб конкурувати з монополістом. Цікаво, правда? Ну, в принципі. Отже, Олексій Павлович говорить про те, що це не пов'язані абсолютно проблеми, тобто так незаконна забудова відключення від газу. І, зокрема, що газовики скористалися чергове можливістю і, власне, відключили. Що скажете? Я вже в попередньому коментарі сказав, що саме під час будівництва газопровід і було пошкоджено. Крім тих супутніх проблем, там кабелі силові, слабострумні кабелі, які станом на сьогодні проводять до ряду додаткових проблем, це, зокрема, і корозійне ушкодження газопроводу, це і можливість ушкодження газоспоживаючих приладів, аж до можливості ураження електричним струмом мешканців будинку через газоспоживаючі прилади і через прилади, які можуть бути з ними в контакті. Скажіть, мене ще такі, аби з'ясувати вже ось цю ситуацію. Я так розумію, що зараз немає оцього договору із Чернівці газом, так?
хто має укласти жреб, чи самі мешканці? Договір про технічне обслуговування? Так. За домовленістю сторін, мешканці мають повне право згідно законодавства делегувати баланси утримувачу або, як вони зараз називаються, управителю. Єдине, що ця процедура займе певний час, тому що необхідно провести збори, зібрати підписи, делегувати йому повноваження ці і, відповідно, здійснити збір коштів уже управителем. І тут можуть мешканці самостійно це зробити. Тут я зараз пропоную теж послухати ще один коментар, зокрема, начальника юридичного відділення Чернівецької міської ради Олександра Шиби. І потім ви теж прокоментуєте. Будь ласка, дивимося. Це повинен робити все-таки або товариство співвласників, тобто або ЖБК, тобто юридична особа, яка позиціонує себе як співвласник житлового будинку або уповноважений орган співвласника. Я скажу так, що от по місту є, скажімо, повідомлення від газопостачальної, газорозподільної компанії, що визначити одного з співвласників там простими загальними зборами, і ми будемо з ним комунікувати. Наскільки працює це, є що спрацьовує і визначає такого співвласника як уповноважену особу, і в них якби питання рухається вперед. Є, що не наважується це робити, тому що, погодьтеся, не найкращий варіант, якщо в один момент там хтось із, допустим, там 30 або там 50 квартир знає, що саме там він буде представляти інтереси і, очевидно, десь нести певну юридичну відповідальність за ці речі, а це не прості речі. На жаль, трагедія, я скажу так, соціального характеру, трагедія, не там якась інша, в тому, що наше законодавство повністю, я собі так дозволю, такий термін, заточене під газопостачальні компанії. Від кодексу газорозподільних мереж до, власне, роз'яснень НКРЕКП все робиться виключно, це моє глибоке переконання як юриста, під газопостачальну компанію. Жодним чином не споживача. Там споживач, мене навіть деколи, коли читаєш все це, що там відбувається, просто забутий як такий. Все, що зроблено, це для процвітання, бізнесу, надприбутків саме цих компаній. І доти, поки це буде, ми з вами разом, окремо будемо барахтатися в цьому, скажімо, непропорційності стосовно того, що відбувається газова постачальна компанія і, власне, споживач газу. Це, на жаль, проблема загальнодержавного характеру. Доти, поки не поміняється підхід, що, власне, так, як, знаєте, колись нас всі, де тільки можливо і неможливо, вчать, споживач завжди правий. Ні. Можливо, десь, але не в стосунках з газопостачальними компаніями. Там пріоритет для них. Це еліта, і настільки воно, ви знаєте, якось некоректно з моральної точки зору, що деколи читаєш, і ти розумієш, що ти тут, я просто віддаю належне тим, як на мене, сподвижникам, які намагаються самостійно через там якісь спільноти боротися, в прямому смислі сенсі слова цього, боротися з цими надпотужними структурами. Вони настільки захищені законом, що дуже і не дуже непросто з ними боротися. Досить довгий коментар. Пане Сергію, що скажете? Для початку хотів би сказати, що те, що МСІАС не є газопостачальною компанією, це така ремарочка для того, щоб оцінити рівень підготовки. З другої сторони, абсолютно і повністю не згідний з тим, що казав пан Олександр, з одної простої причини. Все законодавство України, як він вже дозволив собі сказати, заточене на безпеку споживача. Зокрема, той же самий кодекс газорозподільних систем забороняє напряму оператору ГРМ перевіряти наявність укладеного договору на обслуговування систем. Мені здається, що цим сказано все. Крім того, Чернівецька міська рада і підрозділи Чернівецької міської ради вже моніторили ринок надання послуг з обслуговування, вже розміщували в засобах масової інформації перелік суб'єктів господарювання, які здійснюють цю діяльність. Щоправда, треба додати до того, що декотрі з тих об'єктів вже, в принципі, припинили своє існування або, принаймні, припинили виконання робіт з тих чи інших причин. Що стосується, зокрема, стосунків договірних,
то, що сказав пан Олександр, що у нас споживач не захищений, як на мене, то у нас якраз законодавство і захищає споживача. Є мережі, які перебувають у спільній власності, є декілька моделей управління цими мережами. Мешканці можуть як доручити управителю, і міська рада повинна підтримати мешканців в цьому питанні, тому що коли управитель відмовляється від делегованих йому повноважень, міська рада залишається осторонь, як правило. Так мешканці можуть і самостійно визначити спосіб управління своїми мережами. Тому, на жаль, я не можу підтримати, можу сказати тільки, що ця думка, як на мене, є абсолютно неправильна. А для чого тоді така маніпуляція? Ну, я думаю, це для того, щоб налаштувати мешканців проти їхньої власної безпеки. Якщо повернутися до цієї проблеми, що склалося за адресою, так, вулиці Небесної Сотні, номер 8, і ще так двох будинків. Наші журналісти були, в принципі, сьогодні на місці події. Вони спілкувалися із мешканцями, і там, до речі, був такий коментар одного мешканця, що мережі до вентиля, так, обслуговує Чернівцігаз, а вже, тобто, від вентиля обслуговують самі мешканці. Точка, це так? Точка розмежування – це є кран або трійник або вентиль на вході в будинок. Так визначено законодавством. І на балансі у нас перебувають мережі до крана, до запірного пристрою на вході. Тобто, до запірного пристрою на вході, витрати на обслуговування мереж до запірного пристрою на воді включаються у нас в тариф, і ми їх здійснюємо за кошти тарифу. Все, що далі, у нас в тариф не включено, ми можемо здійснювати тільки дрібний ремонт аварійний, а якщо потрібний великий, крупний ремонт, там з перенесенням газопроводів в даному випадку, чи з великою кількістю робіт з обслуговування, це вже, на жаль, виключно за кошти мешканців, співвласників або управителя будинку. Ми ще повернемося більш додатково до обговорення саме таких деяких моментів, але спершу давайте ще послухаємо маленький коментар Олександра Шиби і знову перейдемо до обговорення. Ми формуємо позовну заяву, найближчі день-два ми спробуємо подати, і в ході вже судового розгляду будемо реагувати в залежності від того, як там яку займе позицію оцей, я скажу так, власник квартир. Тобто сьогодні є достеменно відомо з, по суті, доступних джерел, це державних реєстрів, що декілька квартир, скажімо так, поруч має одного власника, з яким ми і маємо намір судитися. Чому про те, що готують позов? Я хочу вас запитати, якщо буде відповідне судове рішення про знесення цієї забудови, так, визнають, що вона, в принципі, незаконна, самочинне будівництво, це поставить остаточну крапку в цій історії, тобто незаконна добудова і відключення від газу? По цьому конкретному будинку, швидше за все, так. У випадку аналогічних ситуацій по іншим будинкам, будемо дивитися вже по місцю, по факту того, що будемо виявляти. Якщо буде прийнято судове рішення про демонтаж будинку, відповідно, ми знову виконуємо роботи по демонтажу газопроводу, уже новозбудованого. Після демонтажу будинку ми відновимо газопостачання за тією схемою, яка була, скажімо так, до п'ятниці минулого тижня. Тобто річ і в тому, що і газопровід пошкоджений, а також ще проблема в тому, так, і у дозволі перенесені цього газопроводу. Так. Скажіть, і в нас в Чернівцях є багато ситуацій, коли доводиться будинки відключати від газу? Так, ситуацій є достатньо багато, або через технічний стан самих газопроводів, або через стан димовентиляційних каналів, або через ту саму напругу на газопроводі, яка періодично зустрічається. Ну, в принципі, на жаль, наші мешканці достатньо недбало ставляться до спільного майна, і тому така ситуація проявляється. І з наближенням опалювального періоду, і з тим, що ми все далі віддаляємося від того часу, коли Чернівцігаз здійснював планове обслуговування внутрішньобудинкових мереж за кошти, передбачені в тарифі, ситуація погіршується, можна сказати, з кожним днем. Тобто накладається декілька чинників. Як правило, недбале ставлення співвласників, час, як найбільший ворог будь-чого в цьому світі, те, що ми просто не маємо джерела на покриття цих витрат. Незвичайно, якщо брати газопроводи в Чернівцях, то вони в переважній більшості в аварійному стані. Початок газифікації міста Чернівці – це 1958 рік. Тобто самим старшим будинком газифікованим вже є понад 60 років. Ми повинні розуміти, що розрахунковий термін внутрішньобудинкових служб, внутрішньобудинкових мереж газопостачання – 20 років. Тобто є мережі, які вже понад ніж у 3 рази відслужили свій термін експлуатації. Ну і в принципі, якщо враховувати ці всі ситуації, що складаються, власне, і ця ситуація, що склалася минулого тижня, і брати, зараз ми ще згадаємо їх, так, газовики, в принципі, залишаються сам на сам із абонентами,
із мешканцями. А хоча між газовиками, так і мешканцями повинні бути чи ті самі управлінські компанії, чи інші організації, чи взагалі інші люди. У нас сьогодні, так розумію, з цим проблема є. Ну, я вже казав, що в принципі управителі, як правило, не йдуть на контакт ні з Чернівці газом, ні з мешканцями будинку, ні з іншими спеціалізованими організаціями, які проводять обслуговування, і залишають мешканців, скажімо так, з їхньою проблемою, мешканців «Чернівцігаз». Хоча, в принципі, ще раз наголошую, співвласники будинку мають повне право делегувати управителю обов'язок з обслуговування мереж силами сторонніх організацій, або якщо він має свою власну службу, то самостійно. І тут ще така маленька ремарка. Коли оголошували конкурс так для управлінських компаній, все ж таки в ці умови ж мали, вони включали в ці умови отак оцю плату за обслуговування Ні. мереж? Не включали. Не включали, а хоч, чому тоді хоча не мали би бути мали включені цього. Мали так. включати. Тому що відповідно до до переліку комунальних послуг і примірного, і непримірного, то який є, у нас зараз чинним до переліку затвердженого переліку комунальних послуг, витрати на технічне обслуговування, поточний капітальний ремонт внутрішньобудинкових систем газопостачання включаються до комунальних витрат. До речі, зараз я хотіла пригадати ось цей таку соціальну напругу, коли ось травень цього року, пам'ятаю, тоді так. в районі бульвару Героїв Крут відключили три будинки так. від газопостачання, люди перекривали вулиці, ходили на сесії. Вересень цього року були масові відключення від газу. Відповідно, я пам'ятаю, що не раз на сесії піднімалося це питання цієї юридичної колізії. Хто ж тоді повинен чи зобов'язаний так укладати ось цей акт балансового розмежування? Акт, як правильно називається, акт розмежування балансової належності і експлуатаційної відповідальності сторін. Ситуація абсолютно ідентична до обслуговування. Або особи, які співвласники делегують, або управителі. Відповідно, схема не міняється абсолютно при будь-якому підході. Чи це є договір, чи це є акт розмежування так званий. Або особи, які делегують повноваження співвласники, або управителі, якому делегували повноваження співвласники. Якщо мова йде про будинки більш-менш нові, припустимо, ОСББ, які здавалися не так давно, і у них на балансі перебуває система газопостачання, то, як на мене, тут навіть питань взагалі немає, це однозначно ОСББ. Якщо забудовник не передав систему газопостачання, але тим не менше це є невід'ємна інженерна мережа будинку, то тут питання повертаємося до попередньої схеми. Або співвласники, або вони делегують це повноваження ОСББ. Ну, зрозуміло так, якщо такої угоди немає, то, в принципі, якщо виникає, те, що ви вже казали, аварійна ситуація, Чернівцігаз проїжджає і відключає будинки і правила від газу. Безпеки, систем газопостачання України, і кодекс, і правила утримання житлових будинків прибудинкових територій, і будь-які інші нормативно-правові акти, які стосуються обслуговування житлового фонду, передбачають одне. У випадку наявної аварійної ситуації будинок відключається від газопостачання. У випадку відсутності договору на обслуговування будинок не підключається до системи газопостачання. Тобто спочатку гарантуємо безпеку, потім відновлюємо розподіл природного газу. І в продовження саме цієї вашої відповіді, що робити тоді саме у випадку несанкціонованого відключення так, газу в багатоквартирних будинках? Несанкціоноване відключення, в принципі, такий термін достатньо до багатоквартирних будинків, його застосувати достатньо важко, тому що, в принципі, несанкціоноване під'єднання – це під'єднання, коли споживач не має дозволу на під'єднання. Відключення несанкціонованим не може бути, тому що воно в будь-якому випадку чимось спричинене. Чи технічним станом мереж, чи аварійною ситуацією, чи будь-якими іншими ситуаціями, які передбачені чинними нормативно-правовими актами. Але по багатоквартирним будинкам це, як правило, або аварійна ситуація десь на мережах, тому що у нас буває, що і будівельники пошкоджують наші мережі, і ми змушені тоді будинки залишати без газопостачання. Або ремонтні роботи проводимо, ну або аварійна ситуація на внутрішньобудинкових мережах. Пане Сергію, я вам дякую за змістовні коментарі і, власне, за те, що пролили світло на цю ситуацію по вулиці Небесної Сотні. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що гостем сьогоднішньої програми «Після новин» був Сергій Козир, начальник Чернівецького відділення АТ «Чернівці ГАЗ». Дякую, що були з нами. На все добре.